Отака шпаківня прийшла на ремонт. Стояла, напевно, в курятнику. Задньої кришки не було, все в пилюці. Але слізно просять відремонтувати. Величезний корпус у вигляді тумбочки. Вінілром під шклом. Ей, не хрусти. Радіоприймач, підсилювач, селектор каналів, підсилювач 600-ваттний, двокасетна дека. CD-ROM. Трохи в шоці від стану, але з поваги до техніки попробуємо запустити. Подивимось, що з цього вийде. Відчистив від пилюки, повидував. Корпус з трьома видами плісняви залишив на вулиці, щоб нанести в майстерню. Всередині, в принципі, все сухе і менш-більш виглядає цивілізовано. Знайшов проблеми з підсилювачем з блоком живлення. На столі вже їх вирішив. Підсилювач на СТК-шці виглядає живим. 45 Вт реальних на канал. Запустимо, подивимось, що вижило. Радіо нашого діапазону, керування тіле, касетна дека нас, в принципі, не цікавить. CD-ROM. CD-ROM має доволі цікаву древню конструкцію. Не пам'ятаю, коли схоже бачив. Мотори в корозії, проте якби виглядає менш-більш. Хробачковий механізм змастив, не клинить, працює. Оптику повимивав, диска не бачив пристрій. Цікаві от шлейфи ще на дротах. Не стрічкові, як тепер, а на дротиках. Ну і конструкція. Основний процесор, величезна мікросхема під зовнішньою платкою з мікросхемами Sony. Все на розсипусі, в кращих традиціях древніх пристроїв. Кінцевики позачищав, які не працювали. Черговий режим є, запускаю function. Так, радіо. Бомба, радіо працює гарно. Так, але нас більше цікавить CD. Чи працює CD? До речі, цікавий механізм. Є кнопка Single CD. Не одиночний, а мається на увазі сингловий з одною-двома піснями. Перемикає механічно тримач, щоб можна було отримувати диски малого розміру. Ставимо диск і дивимося, що воно з цього буде. Доробив. Проблема, що в кінцевику була шахти CD. Тепер читає нормально, все працює. Ось так в зборі виглядає Schneider. Зверху вінілром шкляною кришкою з утриманням. Стійка з технікою. І шухлядки для дисків касет висувні.